Об 11-й годині суддя Надія Бурда розпочала засідання. Вона повідомила, представник третьої сторони у справі, завідувач аптеки номер 78 Ольга Жаруха, звернулася з клопотанням долучити до справи ще один документ. Наказ Тернопільської обласної ради номер 157 від 1995 року про інвентаризаційний опис. Згідно з наказом, приміщення на вулиці Руській, 23, передали аптеці номер 78, засновником і власністю якої була Тернопільська обласна рада. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська виступила проти. У задоволенні цього клопотання стороні позивача відмовили, бо вони пропустили терміни подання таких доказів. Після цього відбулися дебати, під час яких представник позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган сказала: оскільки Тернопільська обласна рада не приймала жодного рішення щодо передачі до комунальної власності територіальної громади міста Тернополя в особі Тернопільської міської ради приміщення аптеки, таким чином Тернопільською міською радою незаконно оформлено право власності на спірне приміщення аптеки за адресою вулиця Руська, 23, яке є об'єктом спільної власності територіальних громад сіл-селищ міста Тернопільської області. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська заперечила: оформлення Тернопільською міською радою права власності на спільне приміщення було здійснено на підставі правових норм та відповідно до чинного законодавства, та жодним чином не порушує права та інтереси Тернопільської обласної ради. О 14-й годині суддя Надія Бурда оголосила рішення. Господарський суд вирішив: перше, позов задовольнити, друге, визнати незаконними та скасувати рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 15 березня 2007 року за номером 314 про оформлення права власності за Тернопільською міською радою в частині оформлення права власності за Тернопільською міською радою на приміщення аптеки за адресою вулиця Руська, 23. Третє, скасувати свідоцтво про право власності Тернопільської міської ради на нерухоме майно від 18 квітня 2007 року серії САВ за номером 051362, виданий виконавчим комітетом Тернопільської міської ради. Четверте, визнати право спільної власності територіальних громад сіл, селищ міст Тернопільської області особі Тернопільської обласної ради на житлове приміщення за адресою міста Тернопіль, вулиця Руська, 23, загальною площею 634,3 м². Стягнути з Тернопільської міської ради вулиця Листопадова, 5, на користь Тернопільської обласної ради Грушевського, 8, місто Тернопіль, 55 114 гривень, 10 копійок повернення сплаченого судового збору. Представник сторони позивача Тернопільської обласної ради Світлана Піган після оголошення рішення суду сказала: рішенням суду ми задоволені цілком і повністю. Прокоментувала рішення і завідувач аптеки номер 78 Ольга Жаруха. Ми задоволені в повному обсязі, в зв'язку з тим, що документи, які мала Тернопільська обласна рада, а також Тернопільська обласна аптека, є правомірними, просто ніхто їх не відстоював свої інтереси. Представник відповідача Тернопільської міськради Аліна Сухарська судове рішення не коментувала. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини.